сейчас спрячу под листья. Заверну. Вот так, под листочки. Деякі тут такі штирки забивати, я нічого не буду, щоб держали держателі чи укріплятелі. Ось так, під листочок, тому що ширина в нього більша, а сама полоска вузька. Клубничка хай. Ой, тут у мене цибулі повно. Ну ладно, ось так, навіть і під цибулю, і під цибулю. Ось так. Бачите, тут в листочках скільки ще водички є. Ну, ноябрь, він такий, і сонце, і сирость. Зараз теж обіцяю трошечки тепло. Потім опять підуть дощики. Це хорошо. Що я ще замітила, от я, це що у мене, від соломи взійшла пшеничка. Що я замітила, ребята, що де є оця гарчиця у мене посаджена, да? Я багато цього сідерата де сажаю, то тут прям мокротіща, прям мокротіща. А тут у нас знаходиться в гарчиці клубника. Це я покупала в цьому году, в початку августа. Знімала відео, як я її висаджувала. Ну тут у нас було і огурці, і кукуруза, і батат. От. Кукуруза спасала от вижигання сонця, ці саженці. І потім, як убралась кукуруза, я думаю, просапаю, да, кину гарчицю. По-перше, гарчиця дасть рихлення почві, ґрунт буде більш воздушний корішками, і притінять буде, і питать. Крикуни кричать. Да. Ці ворони наносять мені ущерба в чому, якщо я сажаю клубнику, по осені сажаю, вони її роздавлюють. Вона під снігом, якщо прячеться, і вони її долбають, думаю, там щось є, вони мені роздавлюють. А це клубника сорт Вебеніл, сажала в останніх числах августа, коли була сумасшедша жара. Ось тут вона в мене висаджена. Хороші, мощні кусти. Вон трошки діток дали. Ну і тут задатки, ягода. Вона взагалі крупноплодна і урожайна, і високоросла. Сажала я десь метр друг от друга, метр. От, от так вважайте. Оце вона підніметься. Тут розпустить свої кісті, більші такі кісті, ягоди. І от, щоб її було 30 сантиметрів никак не катит її садить. От. І тут розпусти кісті. І треба, щоб продух ще був. Вентиляція воздуха повинна бути. І до всіх ягодок повинно сонечко, промінці сонечка поступати. Площадка на огороді відкрита, нема ніяких притінень. Но це взагалі бомбезний, шикарний сорт. Хто дивиться мене перший раз, мене звати Хитрук Єлена. Я житель южної частини України. На даний момент називається мій город Первомайськ. Це Ніколаївська область. Ну, ребята, город буде наш змінять названня. Взагалі буде все мінятися. Відео знімаю октябрь, 3 октября, ноябрь, 3 ноября 2023 год. Якщо вас інтересує вопрос саженців по клубніки, по ягодникам, по перепелам, по курям, прозвонюйте по номеру телефона 067 347 68 32. До цього номера підключен Viber. От, прозвонюйте, оформляйте закази, определяйтесь. Відео дуже багато, обзорів на все, що я вирощую. Наглядно ви можете ознайомитися з цим всім і вибрати той чи інший сорт або породу птиці. От що наші курочки роблять. Бачите, все, Лена закрила для них капусту, а вони давайте долбати то, що я оторвала. Там є волочок капусти, по-моєму, він там іюнька, мускусна утка є. От. Ну, тут же ж є, у мене була люцерна, я висипала пшеницю, ячмінь. От, і вона після дождів піднялася. От пускай йдуть, давляться прям капустою. Ой, класно. Ой, класно, яка вкусняшка. Які вітамінки, кажи нам.
Так, так що по саженцям клубнички, ребята, обращайтесь і дивіться відео. У нас клубника буде ще різні сорта, тому що дуже багато сортів я вже закупила. Штук 20, десь до 30 сортів буде на 2024 год. Бачите, качечки, як їдять капусту. І ті, що в загородці, ті, що на м'ясо птиця кормиться, теж в загородці. Некоторі пасуться, а ці у нас молоді. Молоді. Качечкам цим 2 місяці. Інкубувалась в початку сентября. Є відео, де я знімала, що отримала посилку в кінці августа, в кінці июля. Було у нас закуплено 2 посилки інкубаційного яйця. Одна посилка прийшла бита, і це з тих битих яєць от вивелось 2 утёнка. Мої постійні зрителі дивились і вже бачили ці всі відео. Вивелось 2 утёнка. Оце вони у нас є 2 качечки. А з другої посилки у нас я їй даже варюні яйця знімала, вам показувала на оплот і так далі. То з першої посилки, де були всі цілі яйця, там був оплот, по-моєму, із 15, 5 или 6 или 7, по-моєму, 6-7. Ну нічого не вивелось, нічого не вивелось. Ну це жара, спекотища, жара. І з того господарства, де у нас нічого не вивелось, а брали ми 15 яєць, от я ожидаю уже готових качок. Готових живих качок. Це северна частина України. Їдуть вони до нас на юг України, на Первомайськ Миколаївської області. Так як мускусна утка у мене є нюрнберзький утак, качур, крупний, прошлогодній. Отснімала відео, вам показувала. В 3 місяці, який у них був вес, подивитися. І в м'ясі різала, показувала. От, і є у нас, це мій любимий утак, крупний, нюрнберзький. І я його показую дуже часто, він з курми, він бідненький вже. Це год і 2 місяці йому ось на днях. І це ж йому утки прийдуть, а сьогодні 3, а вони сьогодні приїжджають. Це йому якраз год і 2 місяці, цьому качурцю. І до нього сьогодні їдуть невести із северної частини України. Це з той посилки, де прийшла цела, но яйця були не оплот. От. А тут у нас, де посилка була биті яйця мускусної утки. І от 2. Я щось думала, що 2 качурця. А вийшло, що у нас 2 качечки. Ребята, взагалі історія по мускусної утки, це взагалі. І покупала я весною, інкубувала в марту місяці качок. Я показувала, які канібали вивелись. Мелкі. В м'ясі це 2 кілограми качка, качур 3-3200. Це, вважаю, що не стоїть навіть їх і вирощувати. Можна вон виростити бреса, і він і то 2600 петушок заважив молоденький в м'ясі. От. Їдять оцю мою юньку, а мені що оставити? Так що, ребята, у нас на 2024 год в хазяйстві мускусна тяжола утка. От. І є у нас ще Віталька. Я получала посилку от того ж самого господарства, де нюрнберзький, оцей тяжолий, м'ясний тяжолий утак. І з того ж самого господарства, де нюрнберзька птиця, я получала теж посилку одну. І там вивівся один качурець. Я його назвала Віталька. А це їм 2 місяці, цим качечкам. Я його назвала Віталька. Оце він для них. Він там десь на огороді ходить. Він десь ходить на огороді. Я їх випустила, щоб вони знайомилися. От так. А нашому любимому їдуть вже 2 качечки. Сьогодні в 3 часа дня я поїду їх зустрічати. Відео зніму, вам покажу. Махенькі вони ще 2 місяці котясечкам. Так. По крижовнику ходами. Що, по дорожці не катять вам? Це я їх знімала, вони заскромнічали. Бачите? Це я на салат собі взяла. Вони її оббалабонили. Це юнька, а це занесу я. Птиця в мене є, це просто вирвала. Де накривали, вона мала, в'язі не буде. От, бачите, вона все одно не нав'яже, що вже 3 ноября. Вона вже не нав'яже. Лучше хай птиця її з'їсть. А так це все вже закрили. Закрили от качок.
От, я ще буду відкривати, продивлятися, де в вероятності, що на круті головки буде не дуже вероятність велика, то я буду виривати і скармлювати птиці. Ну, а це оставила їм от ці от погрімушки, пускай тарабанять, пускай витереблюють капусточку. От я дивлюся, як птиця моя, к примеру, та, що в загоні, та, що ходить тут, гуляє, или, к примеру, он есть им доступность попастися, кто в люцерні, хто в садку по зеленой масі. И дивишся, и думаешь, яка це для них красота. Осінню, коли вже геть листя нема на деревах, вже все, люди вже городи свої повскривали, тось перегорали, зелені немає, і що дать тої птиці, що дать на цей момент, ну от що дать. Люцерна, понятно, вона приостановила своє розвиття, свій рост. От скільки є цієї люцерні, вона остановилася. Все, вона не росте. Мороз її шандарахнув, раз, два, три, але не сильний. Ну, вона не росте. Ну, от поклюкують вони і все. От там озимина трошечки. Це не озимина, вважається, що перевіювала зерно, розсипалось. І от воно дощем прижало його, і воно прокільчилося. Ой, ну, у мене є гарчиця, є зелень, все одно є, що птиці дати. Ще є буряк, даємо буряк. Не буряк, ошибаюсь, кабак, тиква. Тикву даю. Тру на тертки, тому що тикву сажала і позже. Одна, яка є повизрівала, то це нам. А де не визріла тиква, то вона така зелена, дає містами жовтовата. То вона в першу чергу треться їм в кашу. Зараз треба скормити, вона все одно довго лежати не буде. Ну, стоїть в сухому поміщенні, ще не гниє. Но... Ой, не гниє, але треба в першу чергу скармлювати. Тому що ця птиця, яка вирізається на м'ясо, її треба зараз дати сочного корму побільше. І все, тоді і м'ясо буде вкусне. Все, я запрятала капусту і трохи відкрили клубнику. Ну і по клубніці треба убрати цю солому. От її убрати. Я візьму грабчики, у мене є. Я її беру. Ось так. Уберу цю солому, тому що вороньо, воно прилітає от сюди і буде долбати і відривати саженці клубніки. Воно буде відривати. Оце листочки, де я підірвала. Зараз занесу той же самий птиці. От, фітонутрієнти, ребята. Капуста дуже хорошо для птиці, переопірення, як для молодняка, для молодих цыплят, для молодих курочок, для молодняка. І для тої птиці прошлогодній. Вони переопіряються. І яйценосність. От де є яйценосність, от де є вітаміни. І горчиця зелена. Теж вони їдять. І пізно посадила, бачите, її вона піднялася. Ну, гарчицю я там буду виривати з корішком, а може серпом так під геть з косю. Побачимо. Так, є у нас ще розана київська клубніка. Цвіт вона викидає. Зміняє свою матрицю. От, розділилась на два рожка. Теж шикарний сорт. Ультраранній. Ультраранні, ягода ароматна. Бачите, розділилась на два рожка. Прошлий год її садила. Весною садила. В цьому году, тому що прошлий год, що з осені посадили, було трошки випади, попалилася вона. Попалилась, я допустила ошибки. От. А от, дивіться. Дивіться, я от отриваю цвіт. Бачите? Це ж не приклеєно нічого. От. Отриваю цвіт. Розана київська почала цвісти. От. А от в неї плодики є. Дивіться. Розана київська. І відео я не монтую нічого. Тобто я вам так його знімаю. Бачите, вона починає цвісти. Я не можу зрозуміти, що случилось з моєю клубнікою. З розаною. Взагалі не можу зрозуміти, ребята. Вона стала цвісти. І це не весна, це осінь.
Це осінь, не весна. Це осінь. От, капуста. От редька. Це не весна, ребята, це осінь. Клубніка почала сісти. От показую вам, що є листя на деревах. Отак, растіння. Растіння. Пускає цвіт. А може зими взагалі не буде, а? Як ви думаєте? Може зими взагалі не буде? Я цей сорву. А цей пускай буде. Може у нас і зими не буде, так хоч розану попробуємо. Перед Новим годом. Так, прийшли петухи опять. Таким їм подобається капуста, хоч ти трісні. Вона м'яка, сочна, сладка. Це цеплятам їм пішов третій місяць. Ну, около трьох місяців. Це діти того Піті і тої сільодочки, які приїхали до нас прошлий год в ноябрі. Виявились вони прошлий год в октябрі, а яйцо інкубірувалось, виявились 20 ноября. Всю зиму вони у нас вирощувались в перепелятнику і дали своє потомство. Є петушки, є курочки, чорноокі, бреси, німецька селекція. Є навіть відео, тому що у нас було два петуха. И одна курочка, одного петуха я зарезала и отснимала видео тушки. Отснимала видео содержание, что курочка занеслася ровно-ровно в 3 месяца. Но это было не то, что это такая селекция или линия обрезов. Это было из-за того, что было в перепелятнику тепло. Мы зиму топили там в перепелятнику, было тепло, спровоцировали быстрое развитие, и она в 3 місяці дала яєчко, і вона почала нестись. Ну, у мене є іще курочки постарше, то вони вже їм є за 3 місяці, їм от-от-от 4. От, і курочка шукає гніздо. Я бачу, вона мітиться там. Вона буде нестися. Шикарна птиця. В чому вона шикарна, що яйценосність починається в 4 місяці і неділю, це вони вже точно несуться. І скороспілки. І от птиця, мені що треба таку породу, щоб була, щоб іменно були вони в раціоні піші, в них 50% растительної піші повинно бути. От трава, сочний, грубий корм. І атом 50%, щоб вже були злакові. Злакові – це зерно. Чому так? А тому, що чим більше птиця от їсть растительну пішу, тим вкусніє м'ясо. М'ясо напитана амінокислотами і вітамінами. От мені така треба птиця. З учетом того, що якщо птиця їсть растительну пищу, і в неї не теряється вес, тому що є кури різного направлення, що їх треба тільки тримати, от, більше давати зерна, а трави там менше. Тому що якщо перевести їх на сочний корм, вони будуть худати. А от міні-м'ясні паліві білохвості, от, вони однаково питаються, і знімаю відео, вам показую тушки, ви бачите, які там внутрішні жирочок, яке м'ясо, таке з прослоєчками жирненькими. От, і ви кажете, що ми не віримо, що вони дійсно на траві. От, ребята, я скільки год і на першому ютуб-каналі «Хитручкин двор», і на цьому каналі «Хитрук Єлена Жись», а знімаю, показую, що я в себе на огороді сажаю більше такої растительності, щоб було як для мене, но і піші для птиці, щоб я не ходила, ніде не шукала по річках, по берегах, по полях десь якусь траву. От, вона у мене є тут рядом, під руками, я вирвала, дала. Тобто то, що собі з'їлося, а що і остатки, от пішли вони в птицю. Мені от такий варіант мені підходить. Мені така птиця подобається. А там уже вибирайте, може у вас недоступна або нема участка такого, де є, де їм посадити якісь растіння, то ви вже вибирайте птицю для себе. Ну і теж говорю, є ще такий варіант, що можете купити гранулірувану люцерну і заливати водою, вона буде розмачуватися і на наступний день давати корм птиці. І все, буде так вони поїдати. Ну там уже для себе дивіться, я ж не знаю, хто як живе. Я розказую, як я живу, яку я птицю вирощую, як мені удобно. Так мені удобно, так вона в мене і росте.
Все, бачите, запрятали капусту на огороді. Капусти їм не достать, і вони пішли шукати черв'яків. А от пікілка їм невкусна. Підходили вони, клівали, не одобрили. Пікінку не хочуть. Мені кажуть, що це савойська, так як писала Ірина. Можливо, щось вона не крути. Ні, не савойська, піднімається вона. Значить, такі пікінка. Такі пікінка. Пітька. Побіжав, побіжав, побіжав. Там під листями вони черв'ячків достають, камашек. Камашек. От так от. Зелене це. От самі, якщо ви розумієте, да, що пророщені зерна, або там покупати, як же вона називається, паростки от ці от. Ну, в общем, ви мене поняли, да? Є, продається пророщені там горох, подсолнух, от паросточки такі. Можете написати, хто пам'ятає. От. І для птиці це дуже полезно. А зараз покажу вам, тут в мене є листя. От, в мене просто тут було солома з листям. І я вчора це убирала, прикопувала отам вверху. І як підняла, тут катастрофа, скільки було червей. Черв'яків. Ну, я трохи оставила, ну черв'яки не вийшли. О, а я їх взяла, собрала на лопату у відро і занесла курям, дала їсти черв'яка. Він ще не піднявся, не собрався. А так то було дуже багато тут черв'яків. Так, цю головку капусти мені. О, я ще її почистю, тому що вони мені повредили. І буде в мене салатик до перепелов. Голубці робила. Ну, в общем, капуста є як-не-як. Вона, ребята, взагалі не кроплена нічим. Тому що то, що її може їсти осінню, його немає. Понимаєте? Ото як тільки я посадила, і була спека, то була біла крилка, то я один раз її маленьку розсаду покропила. І все. А потім вже змінилась погода, і білокрилки не було. Іди сюди, каріглаза. Курочка, дивіться, каріглаза. Ту-ту-ту-ту. Красавіця моя. Так як ці цеплята були від одної курочки і один петушок, одна курочка неслась. Яйця збирались послідовательно, то є петушки чуть постарше, курочка поменше. Там різниця в них, навіть неділя до 10 днів. Побіжали мої любчики. Мої красотулі. Як я це все люблю. І це все люблю. То, що я вирощую, то, що мене кормить. У кожного є своє творіння. Головне, не наносить вреда. Ні людям, ні окружаючій тебе. І також природі. Так, все, Лена капусту спрятала. Так, поступив дзвонок на Київську область, Бородянку. Поступив дзвонок накопати клубничку. Благодарю вас, що дзвоните, що у вас є довір'я до мене, що заказуєте. Зараз іду копаю, сьогодні відправляю, тому що в мене приїде мускусна утка. Приїде мускусна утка. Мускусна утка до нас приїде. Так що... Віталь! Віталька! От, познайомтесь з нашим Віталькою. Це отой нюрнберзький качур, да? Тільки він прошлогодній. А це цього року, що один качурець вивівся. Я ставлю силочку під цим відео, як я його одного єдинственного в ладошках держала. Він в мене прям в яйці виводився. А зараз його навіть в руки взяти невозможно. Да? Віталька. Ти знаєш, що ти Віталька? Це нюрнберзький. Отой у мене красавець. Прошлогодній. 2022. От,
дуже багато показувала відео, да, тому що було три поголов'я. І я все, всіх спрашивала, чи є там качечка. Навіть з Ольгою спорили на київський торт. Всі писали три качура, да, в дійсності було три качура. І опять у нас вивелись ті качки, які мелкі, канібали. Це у нас Віталька вивівся. От. То у нас пусті яйця вивелися, то у нас посилки за посилками, і все неудачно. Ну, на осінь все розрішилося. Якщо в тебе нема желання, ти нічого не доб'єшся. Якщо у мене є желання, я доб'юся того результату, якого я хочу. Хай буде первоначально це мінімальний, але я говорила, що я дуже багато даю усилий на те, щоб всі животні у мене в хазяйстві жили, виживали. І дуже багато даю усилий на растіння. На растіння повлиять нічим не можна, тому що як жара, це все нам погодні условия міняють. Погода нам міняє. Так що дуже багато даю усилий на те, щоб був у мене результат. Все, ребята, с вами была Хитрук Елена, житель южной части Украины, 3 октября 2023 года. Виталька, пишу кушать. Где он там? А, он Виталя. Кушает корм. Это наш в очках. Скорее всего, что он пойдет на племя. Я его еще добре там не роздивлялась, но я его помітила, он сильно активный мальчик. Красавец. Росте счастливый и здоровый. На радость нашему хозяйству и нашим заказчикам. Так что вот так, ребята, зелени у меня есть. Есть чем мене кормить птицу. Из корнеплодов даже у нас и топинамбур используется в рационе птицы. Вот в течение всей зимы. Земля у нас не промерзает, я вот так копаю, по весне даже выкапаю и даю, птица цим чиститься. Тиква, кабак, птица чиститься от паразитов. Топінамбур – це теж антигельмінтне растіння, теж чиститься від паразитів. І також є у мене палинь і ще, як вона називається? Пижма. От пижму треба посадити у себе, поїхати викопати, я вже знайшла, де вона у посадці росте. Посадю пижму і я можу вирощувати всю живність, не виходя, грубо говоря, із свого двора. От. Фітопрепарати, ну, звісно, треба і ветпрепарати, а обов'язково ветпрепарати, вакцини, без цього не можна. Все, ребята, всього вам найкращого, прощаюсь з вами, прощаюсь. От такий сьогодні прекрасний, хороший день, теплий. От. Все найлучшего всем здравомыслящим хозяйственникам. Вот. Добра, здоровья. Ну, а рукожопым берите пример. Берите пример, как правильно самому себя обеспечить, потому что вы нахрен никому не нужны. Если вы сами себя не можете обеспечить, зачем вы тому самому государству и зачем вы тому самому обществу? Вы там будете отбросками. Умные люди вас просто будут воспринимать как матеріал, який буде їх содержати, тобто фінансово, ну і умом недалекі, самі себе обезпечить, умом недалекі, то ніхто, як мій папа говорить, як ти під себе руки не покладеш, говорив так, то ніхто під тебе руки не покладе. Все, ти божественно, я лично божественне существо, я творець. Я творець реального міра, я творець реальної житті, я творець, от, як себе... Як жить? Для того і називається мій канал второй. Перший був Хитрушкин двор, а цей второй ютуб-канал називається Хитрук Єлена Жизнь. Все, творим. Ми божественні существа. Ми боги. Ми творці. Не який там дід не сидить зі своїми каріфанами і на небі нічого нікому в карман лишнього не кидає. Все в твоїх руках. От з яким ти договором прийшов, як ти заключив договор, в експерименті на цій планеті. От так ти і живеш. Цей договір ти можеш і змінити, як в лучшу сторону, або підключитися до григоріальних систем, от, і опуститися, і бути питанням для григоріальних систем. І все, і будь сірою масою, як це в народі говорять. Тому що по езотеріці, якщо вам все розказувати, може це не буде всім понятно.
Все, пока.